Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». І зараз ми поговоримо про повітряний удар, який завдали росіяни вночі 8 лютого і основними цілями якого стали Одеса та Миколаїв. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і дивіться статтю за посиланням у описі відео, де більш детальна і, можливо, більш оновлена далі інформація. Отже, про те, що цей удар стане неминучим, стало зрозуміло ще увечері 7 лютого, коли росіяни запустили декілька груп ударних безпілотників з району миса Чауда у окупованому Криму. Загалом повітряна атака тривала понад 5 годин на територіях Херсонської, Миколаївської, Вінницької, Дніпропетровської і потім Одеської областей. В Одесі повітряна тривога була всього годину, з майже опівночі до майже першої години ночі. У інших регіонах вона була оголошена значно раніше. При цьому основна група цих дронів камікадзе була спрямована з моря саме на Одесу, а потім ще одна група з моря через Очаків на Миколаїв. Загалом, за даними командування повітряних сил України, росіяни запустили 17 ударних безпілотників. Під час повітряної тривоги в Одесі було чутно, дуже чутно роботу протиповітряної оборони та 3 дуже потужні вибухи, особливо у центрі міста. Як згодом повідомили у тому ж командуванні повітряних сил, з 17 дронів вдалося збити 11. Це 5 дронів над Одесою та її околицями, в тому числі один був збитий над морем з катеру ВМС України, це 3 дрони були збиті над Миколаївською областю, 2 над Вінницькою і один над Дніпропетровською областю. Однак від 6 незбитих дронів є певні ушкодження. В Одесі, в тому числі, скоріше за все, 2 влучення відразу були в районі автовокзалу, де пошкоджена недобудована багатоповерхівка, де пошкоджена будівля навчального закладу, де пробитий дах і декілька інших будівель. У Миколаєві пошкоджено до 20 житлових будинків, в тому числі і офісних, і комунальне підприємство. А у Вінницькій області від падіння уламків збитого дрона виникла пожежа на аграрному підприємстві. І скрізь постраждалих немає, на щастя. Ми будемо стежити далі, що відбувається з повітряними нападами. Ми бачимо, що атаки шахетів завдають дуже великої шкоди для Одеси. І залишайтеся далі з нами. До побачення. Слава Україні!